В ефірі «Факти головних подій» Одеської області. Ми вітання. Сьогодні частина мешканців Накотовського залишиться без води. «Інфокс» водоканал попереджає, що у зв'язку з ремонтними роботами по вулиці Кузнєцова з 9 ранку до 9 вечора води не буде на вулицях Капітана Кузнєцова, Героїв оборони Одеси та Лесі Українки. В центрі міста зранку через аварію відключено електропостачання. На дорогах не працюють світлофори. У кол-центрі «Одесаобленерго» запевнили, що електропостачання відновлять за кілька годин. По центру є аварійно-восстановительні роботи. Большая Арнаутська, Канатна, Пришлевська, Єврейська, Успенська, центр міста. Світ з'явиться десь через час-півтора. На пішохідному переході Тераспольського шосе, де 2 червня сталося смертельне ДТП, вчора ввечері знову автівка наїхала на пішохода. Під колеса потрапив молодий чоловік. Місцева жителька, яка стала свідком події, викликала швидку. На цих кадрах ви бачите патрульних поліцейських, що приїхали на місце ДТП, та медиків. Вони надають першу невідкладну допомогу хлопцю. У нього виявилася травма ноги. До лікарні його не повезли. Більше подробиць про це ДТП дивіться у наших наступних випусках фактів. В Одесі в кінотеатрі «Маски» відбувся допрем'єрний показ документальної кінострічки «Павутина». Це історія про мистецтво ленд-арту з перших вуст. Фільм присвячений збереженню екології Куяльницького лиману. Героями кінострічки стали художники з різних міст України, які протягом 3 років брали участь в проєкті «Павутина» і створювали незвичайні арт-об'єкти, які потім розміщували у вигляді інсталяції на водах Куяльницького лиману, а також на Живаховій горі. У фільмі показується робочий процес створення арт-об'єктів та живе спілкування художників. Зняла фільм авторська група у складі 2 людей – режисера Олени Кутинової та оператора-постановника Артура Садовнікова. Кінострічку «Павутина» відібрано для участі в індійському фестивалі «Voices from Waters», який присвячений екології водних ресурсів. І далі інформація про погоду. Синоптики прогнозують ясну, суху погоду без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за одну секунду. Температура повітря триматиметься на позначці плюс 30 в день і плюс 17 вночі. Температура морської води навколо Одеси – майже 22 градуси тепла. Якщо є сміливість, будь ласка, у море. А я прощаюсь за півгодини, зустрінемось.